Дорогі друзі, помітили, що позаду мене зображено? Отак, дівчинка весело катається на велосипеді. А чи знали ви, що таку незвичну музичну фізкультуру можна робити і на музичних заняттях? Звичайно, ми можемо собі уявити, що ми катаємося на велосипеді, присісти ось на таке зручне місце. Я вибрала для себе широкий пуфік. Ви можете собі присісти на диванчик, чи можливо навіть на килимку на підлозі, чи на якесь широке крісло, і попробувати зі мною уявити, що ми їдемо на велосипеді. Ось так. Присіли і покрутили педаль. Крутим. Така музична фізкультура, цікаво, куди ж ми їдемо. А знаєте що? Я вам розкажу, що у нашій незвичній вправі нам треба буде ще їздити на велосипеді, де будуть педальки для ручок. І ми будемо ними також крутити. Ось так. Крутим. А знаєте, навіщо це потрібно? Тому що музика сьогодні загадала для нас дуже важливе завдання. Вона хоче перевірити, чи здогадаємося ми, в який момент музики нам треба крутити педалі нашими ніжками. А коли потрібно крутити педалями нашими ручками? А коли потрібно крутити педалями і ніжками, і ручками? Друзі, я впевнена, що в нас все вийде, якщо ми будемо дуже і дуже уважні. Я обов'язково вам буду допомагати. Тож, наше завдання таке. Присісти на дуже зручне місце, на широке місце, щоб ми нікуди не впали, і прислухатися до музики. Коли ми будемо чути, що музика грає десь високо-високо, це означає, що треба буде крутити педалями нашими ручками. А коли музика буде грати внизу, це означає, що педалі переповзають до наших ніжок, і ми будемо крутити нашими ніжками. А коли будемо чути музику, що грає і вгорі, і внизу, це означає, що ми що робимо? Правильно, крутимо педалями і ручками, і ніжками. Друзі, це буде дуже весело. Тож, налаштовуємося, я включаю музику і будемо кататися на музичному велосипеді. О, так, музика вже починає грати. Що це є? Це є педалі для наших ручок, покрутили. Оце наші ніжки крутимо. Добре крутимо. Старанно крутимо. І слухаємо музику. А тепер ручки. Починають працювати ручки. Крутим. Молодці. А тепер ніжки. Точно ніжки. Добре. Внизу працюють ніжки. Добре працюють ніжки. Дуже добре. Молодці. А тепер доїхали на нашому незвичному музичному велосипеді. До наступного завдання!